ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». Не стало трьох захисників з Волині. Росіяни не матимуть сил для наступу на Суми. США виділили Україні додаткові 2 мільярди доларів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 16 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з блоку волинських новин. Маємо сумні звістки з фронту. Війна забрала життя волинянина Сергія Дмитрука. 56-річний воїн був родом із Шацька. Захисник був мобілізований 28 вересня минулого року. Під час виконання бойового завдання отримав важкі поранення. Сергій Дмитрук помер 13 травня цього року в лікарні міста Дніпро. Також не стало захисника Анатолія Оніщука із села Чорниш. Воїн 1975 року народження встав на захист України ще із 2014-го. Після повномасштабного вторгнення російської орди він, не вагаючись, знову взяв до рук зброю і віддав своє життя за батьківщину. Крім того, загинув і воїн із села Дуліби Сергій Касьян. Воїн 1997 року народження, воював у десантній роті, загинув 11 травня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку внаслідок ДТП на пішохідному переході постраждала 9-річна дитина. Як повідомили у поліції, аварія трапилася у вівторок 14 травня на вулиці Ветеранів біля дитячої поліклініки. 37-річна лучанка за кермом Ауді збила 9-річну школярку. Дівчина переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Постраждалу дитину госпіталізували. Слідство триває. Скандал спалахнув у Коволі. Там, на ринку, жінка спокійнесенько торгує одягом для військових збройних сил, на якому є маркування «Власність ЗСУ не для продажу». Як повідомляють журналісти «Ковальмедіа», з посиланням на активістів, мешканка Ковальщини Наталія Ілюшик звернулася до поліцейських, аби була проведена перевірка правомірності продажу майна, яке належить збройним силам. Як інформує медіа, у заяві йдеться, що продавалося приблизно півсотні військових футболок. Керівництво управління доручило займатися цією справою дільничному інспектору. За словами активістів, військовий одяг на ринку продавала нібито волинянка Віра, яку свого часу нагородили грамотою міськради, як підприємицю, активістку та волонтерку. Чи дійсно це так і чи справді торгували незаконно, розбираються правоохоронці. У Луцьку патрульні виявили п'яного водія. Як повідомили у патрульній поліції області, патрулюючи проспект Соборності, інспектори помітили автомобіль Renault Lanos, який рухався з порушенням ПДР. Його зупинили, а вже під час спілкування з керманичем поліцейським стало зрозуміло, що він на підпитку. Це підтвердив і драгер, що показав результат 1,35 проміли алкоголю в крові. На водія патрульні склали протокол. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. 15 травня російські військові атакували Херсон, влучили у багатоповерхівку в Корабельному районі. Там, на щастя, люди не постраждали. Також російсько-окупаційні війська вдарили з авіації по центральному району Херсона. Відомо про 11 постраждалих, наймолодшому 15 років, а найстаршому 88. А от на Сумщині через російський обстріл Есмаїнської громади загинула 60-річна жінка. Так, в день 15 травня ворог завдав ударів по місту Миколаїв. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, внаслідок російської атаки є пошкодження цивільної інфраструктури. Постраждали 5 людей. Також російські війська в день атакували і Дніпро. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у місті пошкоджена інфраструктура. Попередньо двоє людей загинули. Є поранені, їхня кількість, стан та інші обставини уточнюються. Державне бюро розслідувань розслідує обставини загибелі курсанта Одеської військової академії під час навчально-тренувальних стрибків з парашутом. Трагедія трапилася 14 травня на базі одного з українських аеродромів. Курсант другого курсу факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій здійснив тренувальний стрибок на висоті 600 метрів. Попередньо стабілізаційний парашут зачепився за вертоліт, пошкодився та обмотався довкола ноги курсанта, а також перешкодив відкриттю основного парашута. Хлопця почало обертати в повітрі, а запасний парашут не встиг повністю розкритися. 19-річний хлопець загинув на місці.
Служба безпеки України затримала 6 російських агентів, які скоригували подвійний удар ракетами «Іскандер» по місту Покровську Донецької області. Як повідомили у СБУ, під час першої атаки окупанти поцілили у багатоквартирний будинок. Коли на місце події прибули правоохоронці та рятувальники-загарбники, завдали повторного удару. Через ворожі влучання були численні жертви та поранені серед мирного населення. Також агентурна група готувала координати для ракетних ударів по місцях базування Сил оборони на Авдіївському напрямку. Служба безпеки України уже встановила особу куратора. Слідчі повідомили всім затриманим про підозру. Місцева влада Сумської області запевняє, що російська армія не матиме достатніх сил для наступу на регіон, одночасно атакуючи інші області України, зокрема Харківщину. Про це сказав заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. За його словами, панікувати, цитуємо, немає сенсу, адже ситуація в регіоні контрольована. Водночас Біцак заявив про спроби прориву диверсійно-розвідувальних груп минулого тижня, однак запевнив, що такі дії з боку росіян були й раніше. Тим часом речник 117-ї окремої бригади ТРО, яка дислокується в Сумській області, Дмитро Лантушенко, в етері Радіо Свобода розповів, що в регіоні провели замінування території. За його словами, цього буде достатньо, щоб росіяни не змогли просунутися вглиб країни. Президент Володимир Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. На щоденному селекторі президент заслухав звіти щодо ситуації на Харківщині та забезпечення Сил оборони України. З доповіддю виступав начальник штабу Анатолій Берлегевич. Як зазначається, на місці працюють командувачі Державної прикордонної служби Національної гвардії та безпосередньо головком Олександр Сирський, який, цитуємо, ухвалює всі рішення на основі вичерпної інформації. Розгортаються додаткові сили, резерви є. Розвідники бачать усі ймовірні кроки противника. Олександр Сирський регулярно доповідає президентові про ситуацію. Йдеться в повідомленні. Українські парламентарі у США роблять нові спроби змусити адміністрацію президента США Джо Байдена скасувати заборону на використання зброї американського виробництва для ударів по території Росії. Відзначається, що відсутність можливості бити по території РФ отримувала Україну від атак на російські позиції під час підготовки до наступу в напрямку Харкова. Повідомляється, що цього тижня група українських парламентарів перебуває у Вашингтоні, щоб заручитися підтримкою Конгресу в цьому питанні, оскільки Київ прагне завдати удару по російських військових складах, розташованих на території РФ. Вночі 15 травня під час атаки на аеродром Бальбек у тимчасово окупованому Криму українські захисники знищили літаки, ППО та особовий склад РФ. Як повідомляє видання «Крим Реалії», на Литовщі базується по 12 винищувачів Су-27 та Су-27СМ, 3 навчальних Су-27 і 5 двомісних Су-30. Ймовірно, ракети «Атакамс» знищили російський МіГ-31К, 3 Су-27, 2 установки С-300 та С-400. Також знищено 11 окупантів. За даними російських пропагандистів, по аеродрому прилетіло 16 ракет. США виділили додаткові 2 мільярди доларів військової допомоги для України. Підтримку нададуть для інвестування в промисловість України. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен заявив під час брифінгу з головою МЗС України Дмитром Кулебою. «Ми маємо додаткову допомогу, яка зараз у дорозі. Насправді, деяка допомога вже прибула. Але сьогодні я хочу додати до цього, оголосивши, що ми надаємо додаткові 2 мільярди фінансової та військової допомоги Україні», – сказав Блінкен. Держсекретар США заявив, що в межах цієї допомоги створять перший у своєму роді фонд для оборонних підприємств. Кошти з нового пакета допомоги також можуть направити на закупівлю зброї в інших країнах. У Словаччині після виїзного засідання уряду невідомий відкрив стрілянину. Як повідомляють ЗМІ, в результаті стрілянини 15 травня отримав поранення прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Його повезли до лікарні. Наразі відомо, що його життю нічого не загрожує. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.